вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. На театральному майдані Тернополя розпочався міні-фестиваль «Покрова-2018». Відбулися змагання на смузі перешкод. В них взяли участь 40 школярів з тернопільських шкіл номер 4, 6 та 26. Спортивну гру організувала громадська організація «Молодіжний центр здоров'я», повідомив співорганізатор фестивалю Назар Сарабун. Також на центральній площі міста експонують фотовиставку «УПА». Розташували ветеранську кухню «Права страва», де можна поїсти рибної юшки. Працює тир. О 18-й годині виступатимуть поети і тернопільські гурти. Усі розваги безкоштовні. Ну що ж, друзі, смугу перешкод розпочинають учні школи номер 24. Похлопаємо всі разом. Друзі, у нас так багато. Цього року ми вирішили спільно з громадськими організаціями, які входять до складу молодіжної міської ради, відзначити свято Покрови в дещо такий особливий, незвичайний спосіб. Починаємо ми з смуги перешкод, з такої спортивної гарної локації від Тернопільського міського центру здоров'я. І вони з радістю до нас долучилися, і ми маємо шалену від них таку допомогу у вигляді такої цікавої смуги перешкод. І далі зараз нас готується так само польова кухня, готується тир. Далі програма ставатиме такою, може, більш дорослішою, тобто така буде цікава для тернополян усього, кожного віку. Ми додамо показові виступи, це будуть і танцювальні виступи на національну патріотичну таку українську тематику, і реконструкції боїв будуть, і так само буде в нас і лицарський бій, тобто це буде цікаво подивитися. Далі ближче десь до 6-ї години ми розпочнемо концерт, будуть поезії зачитані від громадських теж організацій, представниками громадських організацій. І далі буде концерт тернопільських гуртів. За словами Назара Сарабуна, міні-фестиваль «Покрова-2018» організували 7 тернопільських громадських організацій. Молодіжна міська рада, правий сектор, молодіжний націоналістичний конгрес, спілка української молоді, «Сокіл», платформа альтернативної освіти «Коло», молодіжний центр здоров'я та молодіжний центр. Репортаж з фестивалю дивіться о 19-й годині. 13 жовтня в Тернопільському обласному драматичному театрі прем'єра «Майська ніч» за Миколою Гоголем. Сьогодні наша знімальна група побувала на генеральному прогоні музичної комедії режисера-постановника В'ячеслава Жили. У ці хвилини відбувається генеральна репетиція музичної комедії «Майська ніч». Актор Олександр Папуша у ролі голови залицяється до Галі, яку грає акторка Юлія Хміль. Прочитав все, що було зроблено до того. І зробив таку сучасну адаптацію, щоб людям було цікаво, сучасно, з гумором, бо я дуже люблю Гоголя. І це вже трилогія у нас виходить. Була «Ніч перед Різдвом», «Сорочинський ярмарок» і тепер «Майська ніч». Стилізовані танці поставила хореограф зі Львова Нінель Збєрі. Стиль, ну я би не назвала це якимось окремим стилем, тому що він, називаємо так, театральний. Театральний – це еклектика хореографічна. Є в певних номерах є стилізація українського фольку, десь використовується там твіст трошки, тобто еклектична побудова така хореографія. Над виставою актори працювали 2 місяці. Нам, як акторам, було дуже цікаво працювати і з хореографом, і з композитором, тому що зовсім інша подача, зовсім якісь, можна сказати, інша манера роботи.
Артисти у виставі зайняті у подвійному складі. Роль Левка грають актор Євген Лацік та заслужений артист України Андрій Малінович. Сама специфіка власне даної роботи, воно взагалі тягне на мюзикл якийсь. Дуже багато співу, дуже багато танцю, дуже багато світла і фантасмагорії різної. От, тому як такої ролі тут її мінімум, але максимум є співу танцю. І тут від актора потребується максимум зусиль, аби пластично і голосово передати власне все те, що Гоголь намагався передати людям. У постановці «Майської ночі» поєднують гоголівську містику з реальністю, використовуючи сучасну музику композитора з Києва Юрія Звонаря. Марія Котенко, Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. 600 семикласників із 32 навчальних закладів Тернополя взяли участь у козацьких забавах. Директор Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук розповіла, дійство влаштували до Дня захисника України, Дня українського козацтва, покрови Пресвятої Богородиці та 76-ї річниці створення УПА. Почалися козацькі забави виставою, яку поставили вчителі та вихованці Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва. Дієві особи – козаки, січові стрільці, воїни АТО. Команди навчальних закладів, у яких по 15 школярів, вишукувалися на козацькому острові. Вони взяли участь у 10 естафетах, змагалися отамани, козаки перетягували линву, стріляли з пістоля, підкидали лантух. Це естафета з метання спису. Олександр Левчук, семикласник із 15-ї школи, влучив списом у ціль. Було у мене 3 спроби. Перший раз таким займаюся. Останній раз, як я кидав, я вже кидав так на щастя, і мені пощастило, і я попав один раз, і зараз переходжу у другий раунд. Семикласник Владислав Мензерук разом з однокласником підняли лантух 29 разів. Як? Тяжко. Могли вже підняти, але мій друг трошки почав сміятися і опустив. Учасник козацьких забав Віталій Радковський разом з командою своєї школи змагався у перетягуванні линви. Мені сподобалось, було важко, але потрібно було, ніби ми старалися ривками тягнути, щоб противники або впали, або ми перетягнули ту червону лінію і виграли. Основна ідея – це, звичайно, національно-патріотичне виховання на традиціях, на звичаях українського народу, козацтва, війська українського. В кінці нашого свята ми підводимо підсумки, відзначаємо всі козацькі курені, але, звичайно, визначаємо, вибираємо кращих з кращих. В кінці заходу тут, біля входу на козацький острів, пригощатимуть кулешею усіх учасників козацьких забав. Додам, за словами організатора Світлани Миханчук, такі ігри проводять 27-й рік напередодні 14 жовтня. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.